Дорогі наші діти, шановні колеги, дорогі батьки, щиро вітаємо від всього департаменту освіти та науки Одеської міської ради з завершенням цього незвичайного і дуже важкого навчального року. Хочу зазначити, що ми всі з вами величезні молодці, бо ми змогли вивчити весь програмовий матеріал, пережити цю достатньо серйозну проблему, наш карантин, і вже готові до літнього оздоровлення. Щиро вітаю вас, бажаю гарно відпочити. Вступити до тих навчальних закладів, до яких ви плануєте, шановні наші випускники. Ще раз щиро подякувати вам, дорогі мої колеги, ви справжні герої, ви вистояли, ви це змогли. Щиро подякувати вам, дорогі батьки, з тим, що ви з величезною честю пройшли велике випробування онлайн-навчання наших дітей. Будьте здорові, залишайтеся здоровими, і ми вас дуже чекаємо 1 вересня у наших школах. Лунає останній дзвоник. Цей рік видався дуже насиченим та незвичайним, але все одно яскравим та захоплюючим. І у цей день ми, парламент старшокласників, на нашому онлайн-святі останнього дзвоника кажемо величезне спасибі усім тим, хто давав нам цінні поради, хто підтримував та надихав нашим вчителям. Саме вони об'єдналися у такий складний час і поринули у вирі нових, яскравих освітніх технологій. За наші комфортні умови в стінах рідних закладів освіти, якісне навчання, цікаве дозвілля, яскраві та незабутні спогади шкільного життя. В першу чергу ми дякуємо вам, дорогі директори. Ми завжди захоплюємося вашим вмінням створити велику, дружню сім'ю з дітей, вчителів та батьків. Сім'ю, де нас люблять і цінують, та за 11 років розправляють величезні, впевнені крила, щоб гідно відправити нове покоління у майбутнє. Дякуємо за можливість бути кращими із кращих. Ви наш приклад, наша надія та гордість. Слова величезної вдячності ми висловлюємо вам, любі завуч. Адже саме ви щодня виконуєте десятки обов'язків, слідкуєте за плином навчання декількох сотень учнів, при цьому не забуваючи створювати наше шкільне життя веселим, сучасним та нереально крутим. Ми завжди будемо пам'ятати усю вашу ніжність, любов та турботу. Адже з вашою допомогою ми розуміємо, що усе неможливе стає здійсненим, якщо бути старанним та працьовитим. Дякуємо всім вчителям, які невпинно працюють заради нашого майбутнього, які допомагають нам розвиватися, вдосконалюватися і ставати кращими щодня. Але найбільше, наймогутніше та всеохоплююче спасибі ми кажемо нашим найдорожчим людям в світі – батькам. Дякуємо за можливість відчувати себе найщасливішими дітьми. За всі роки, які ви провели з нами пліч-опліч, за всю любов, наполегливість і доброту. Ви наші найвірніші друзі, наші герої.